Учитель хімії з Плещина Шепетівського району Микола Дзведенюк уже десятки років викладає цей предмет у місцевій школі. Переконаний, любов до країни розпочинається зі знань про малу батьківщину. Його книга «Живі смарагди Шепетівщини» – це наукові дослідження про флору і фауну Малого Полісся, викладене зрозумілою навіть для школяра мовою. Автор, як і його учні, номінант багатьох конкурсів, бо все звик робити добре або ніяк. І от подзвонили буквально сьогодні, перед тим, як ми сюди в клас зайшли, з Хмельницького обласного управління лісового господарства зателефонували, сказали, перше місце в Україні. Ну то, і це вже дивіться, 2012 рік по цій лінії, друге місце, 2014 друге місце, це вже перше місце, ну і гран-при. А гран-при, я їхав перший раз, я в міжнародних конкурсах приймав участь 4 рази. Від допитливого учня до успішного науковця. Саме такий шлях пропонує педагог-новатор своїм учням. Переконаний, це сприяє формуванню особистості, пошуковій та науково-дослідницькій роботі дітей. Найбільше вражає те, що він сам з села, і наша школа сільська, але вона має дуже багато досягнень у цій науці. Він мотивує тим, розказуючи нам, що колись дуже багато людей стали кандидатами наук. Це він нас заохочує ще більш до навчання і допомагати йому учнівське лісництво презентувати, наукові роботи писати. Це дуже приємно. Серед учнів Миколи Зведенюка – переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Проте особливою вчитель вважає оцінку Національної академії наук України та своїх колег. Вперше я дізнався, що є така школа, що є тут така людина, ентузіаст своєї праці, людина, яка своє життя, мабуть, віддає дослідженню тих зелених легень нашої планети лісу. Мені подобається в цій книзі, в самій книзі там і викладення, і дуже гарні ілюстрації, а саме головне – величезна робота дитячого колективу під керівництвом вчителя. Це дивина для нас. Мало є таких в нас в районі, в місті, вчителів, які змогли б цю книгу випустити. Є що розказати, є на що опиратися, є чому повчитися. У книзі розкрито важливу роль педагогів у підготовці майбутніх господарів лісу у учнівських лісництвах. З Шепетівщини Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Максим Захарченко для інформаційного випуску.